Доброго здравия, ребята! Мене звати Хитрук Єлена. Це відео адресується заказчикам, які просять, щоб я їм відправила саджанці клубніки. На сьогоднішній день, ви самі бачите, 28 августа, це 2023 год, середина дня і от така температура. Цей градусник можна зняти, піти поставити на огороді, де знаходяться саджанці клубніки, і даби ви поняли, що яка там є температура на ґрунті. Снять градусник не составляє мені труда, так як його обламали котята, він був причеплений тільки на проволочки. Зараз підемо поставимо на самому ґрунті і побачимо, скільки там є градусів. Тут у нас во дворі воздух 41. Ідемо ми по участку. От, показую. Це не монтировано. От. Видно вам число. Ідемо по участку. Дивимося, в якому состоянні у нас огурці. Бачите, які огурці. От. Таке пече сонце. Ну і возле огурчиків можна поставити градусничок, і будемо знати, дійсно, яка температура на ґрунті. На участку є висаджені такі притягуючі рослини, як кукуруза, але воздух у нас іще насищено гарячий. Насищено гарячий. Батат. Клубника, яку я робила перевалку, вона отак от присипається у мене соломою. Це клубника, яка була куплена в кінці июля і в кінці июля-началі августа. Звісно, випади є, тому що жара, і випади продовжуються. От. Була приобретена клубника в стаканах. Тобто не відкрита корнева система. Там теж. Не відкрита, закрита корнева система. А ви просите мене, Єлена з Харкова, щоб я вам немедля відправляла саджанці. І як раніше було оголошено, саджанці клубніки у мене з відкритою корневою системою. От дивіться, на небі. Хмарок нема, притінення якби такових нема. Ну, в більшій частині росте кукуруза. От, і по клубніці у нас теж росте кукуруза. Також сказали, що у мене клубніка згоріла. Я не можу зрозуміти, відкуди у вас такі проявлення екстрасенсоріки, що ви сказали, що у мене згоріла клубніка. У вас просто талант, ребята, із талантищей утверждати о том, що у мене згоріла клубніка. Ви просто таланти. У мене згоріла клубніка. Також заказуєте у мене сорт середньопозній вибеніл. От він є. Йому було примінені мікроелементи. От бачите, зверху таким от біленьким. Тобто я приміняла удобрення по листу, так як їм треба, тобто цей клубнички, цим саженцям надо, от даже цим розеточкам, даже цим кустикам надо, ну, імунітет, силу, сопротивление до цієї жари, да, соответственно, земля порепала, жарко, суш. Ну і ви хочете, щоб я вам викопала саженці. От бачите, оце саженець, от він, от мамки. Отаких саджанцем, щоб я вам викопала. Ну і хто мене ще дивиться, викопаю, звісно, ви требуєте, яка оце під вашу відповідальність, ви говорите, що у вас є там притягуюча сітка. Но, ребята, я їх викапую, сразу капсулірую, а така температура воздуха, тобто це маленький ребеночок. От ви ребенка будете там перепеленати при мінусовій температурі і при жарі. Будете ви його окунати там в воду туди-сюди. Що з нього вийде? В нього соплі підуть, в нього понос почнеться. Ви требуєте, щоб я вам їх
отправила эти саженцы. Вот они все есть, детки. То есть это саженцы еще... Ну, как бы саженец у меня на огороде, он прекрасный. Он прекрасный, хороший. Но если вот там вот беленькие корешки, они глотнуть воздуха, то есть получится ожог воздухом этих корешков, а плюс дорога, а плюс вы будете еще пересаживать, вот, это для него будет великий стресс. Хочете, я вам отправляю приживаемость на ваши ответственности. Я снимаю, я уже, вот это будет третье видео, где я снимаю и говорю, ребята, жара, открыта корневая система, сейчас нельзя. Лично мне нельзя делать умышленный негатив. И я вас, если возможно, вы новички, делаю вам ограждение, говорю вам, что нельзя погибнуть саженцы, им же надо еще прижиться, сформироваться и взять силу. Вот. Есть еще люди, кажуть, да, мы ждем до нормальной погоды. Воно ж не буде, ребята, в цілий сентябрь така спека. Може, підуть дожді, зміниться температура. І благоприятна погода, зміниться температура, пускай буде там 30 градусів днем, а ночі там буде 17. Ребята, від такої жари в мене відключився сам телефон. Навіть на телефоні мені написало, що от по времени зараз дивимося, я беру другий телефон. От вам видно. Ой, дату його. Це то же саме. І зараз з цими телефонами я просто уходю. Із-за такого шквалистої температури, от показую, на красному телефоні дивились. Зараз на цьому. Він мигає. Це все впливає температура. В показанні, тобто сам на телефоні можуть і плати полетіти, поплавитися, і мікросхеми. В том, что я вам показываю, градусник, и тут уже зашквалює 50. Если вы сделали решение взять у меня саженцы и их посадить на данный момент, когда на грунте тут, возможно, и все 70, и вы приняли решение взять у меня саженцы, не слухайте меня, то, что я говорю, подождите хотя бы чуть-чуточку. У нас аномальная жара, у нас жарище в тени 42. Аж вечером це може бути 36. Ці саженці, які я вам накопаю, у мене на городі більша частина рослини покрита соломою. Все прикривається, мульчирується, ну воно от, дивіться, от таке кволе. Якщо ви, мої саженці, які я їх вирву із отих притінень кукурузи, і ви, от я їх викопаю, закапсулюю вам в глину, відправлю, вони вже глотнули ожог гарячого воздуха, і ви їх посадите, будуть випадати. Вони просто, ну, умирати будуть. Приживаємось буде мінімальна, десь якісь виживуть, але не виживе стільки кількості, скільки ви взяли. І я говорю, відповідальність за отакі діяння в таку, таку погоду, при такій температурі, відповідальність за приживаємость саженців буде на вашій відповідальності. У мене саженці є, ми пережидаємо цього етапу циклона аномальної жари. Піде дощик, трошки це все присуше, обмиє саженці, обмиє землю від оцих амброзій, від усього, омиється. Трошечки піде друга температурка, буквально чуть-чуточку нам буде підождати. Ось полнолуніє, і з полнолуніє піде до вбиваючої луни, і можна сажати для корневої системи. Не чуєте, скільки один день говорю, другий день, третій день, просю сьогодні. Даже і говорила вам в вайбері, от Єлена, що жаріще, ви мені не вірите, ви кажете, я візьму і собі під сітку посадю, ну, посадю, да, тобто у вас є притіняюча сітка, но ви візьмете, а дорога і почта, і стрес для рослини, ви думаєте, рослини, в нього нема імунної системи, в нього нема нічого, тобто це просто рослини, можна так взяти, значить, для вас воно, ну, не має ніякого значення, і вони у вас погибнуть, і буде затруднительно приживатися, ви будете потім карати мене нехорошими словами, що я вам продала некачественні саженці. Мені нельзя обманувати
людей. Мені нельзя обманывать вас на деньги, на качество растений, на качество любой продукции, яку я реализую свого хозяйства, там, на птицю, на кури, на перепіла. Мені цього нельзя. Но вы, то есть вашими деяниями, я, получается, что вас обманываю. Но я в тысячный раз говорю, что яка погода, остановіться и не сделайте цього. За мною, як би казати, откатки уже не буде, тому що то, що я вам сказала і показала, ви взяли на себе. І за растіння, які з мого хазяйства, відповідальність за ці растіння уже ви взяли на себе. От огурці, бачите? От огурці, вони всі пов'яли. Горить сонце. Не хочете слушати? І я говорю, що все берете ви на себе відповідальність. От на землі нічого там, не чайники гарячі, не грілки. На землю стати невозможно голими ногами. От, а ви хочете взяти саженці клубніки. Чому вам не йметься? Ви просто хочете потеряти гроші і потім вже переложити неприживаємость плохих саженців на мене. Хоча я... От скільки я продаю саженці, я продаю людям з хорошою, прекрасною корневою системою. Очень хороші саженці. Очень хороші саженці я продаю. Ладно, не буду підніматися вже назад, тобто наверх туди на участок. От, тому що телефон сам нагрівається, він мене відключився. Я його по-бистрому кинула в холодильник і вийшла. От скільки пройшло тут минут, я вийшла досняти вам відео, щоб не говорили, що там Лена взяла, підшила, підклеїла, смонтувала і так далі. Коли вас відводиш, люди, що не йдіть туди, там опасність, не йдіть туди, не топіться, не робіть, тому що ви потім будете крайнього шукати когось. Ви будете крайнього шукати когось. От дивіться, навіть кукурузка. Отут сослив. Трошки є тіньочок. Іде сонечко. Вона скрутюється. От, скрутюється кукурузка. Навіть той самий кабачок. Ну, ви пойміть, що 50 градусів жари. От, як виглядять кабачки. Хай би, як би я їх не поливала. Я поляю водою. Ну, земля суха, да. Я поляю водою, вона завтра буде тут все сухо. Смисла виливати воду, циркулювати її через щотчик, я взагалі не бачу. Ну, так случилось, така у нас жара. Так є, це факт. І це по всій Україні, будь-то Київ, там теж є дівчатки, які знімають відео, коли у нас відключаються мобільні телефони, ми відзняти не можемо відео, в холодильник ставимо. То це ж я забігла бігом і в холодильник його шандарахнула. І це ж і плати можуть полетіти, тобто портиться сам телефон, що я ходю і доказую вам, що не йдіть.